Співпраця України з Міжнародним валютним фондом може дещо зупинитися через становище з законопроєктом про Національний банк України та Національним антикорупційним бюро. Про таке заявив заступник голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Олександр Корнієнко. Раніше, нагадаю, президент Володимир Зеленський заявляв, що українська влада виконала усі зобов'язання, які давали Міжнародному валютному фонду. Нагадаю, Україна має отримати 2 мільярди 700 мільйонів доларів від МВФ в межах нової ініціативи фонду з додаткової емісії спеціальних прав запозичення. Ну і так, крім того, додам в якості ремарки, що очікується технічна місія МВФ, наскільки я розумію, наприкінці серпня, у вересні розмова... Ну, в вересні, в серпні. Так, та, про інтенсифікацію. Чи можна це розмороженням називати? Бо так, здається, такого відвертого заморожування програми не було. Чи дійсно нам є що показати інспекторам місії, аби ми отримали той транш? Він не такий великий, здається, 0,7 мільярд. Порівняно з цією на 2,7, так, достатньо незначний, але в нас пікові виплати саме в вересні. Ну, дивіться, справа в тому, що в нас є справді 2,7 мільярда доларів, які ми маємо отримати як боротьбу з ковідом. Це перерозподіл грошей, які робить всередині самого МВФ на користь бідних країн сам МВФ. Так, заливає економіки і таким чином цих грошей нам більш ніж достатньо, щоб пройти будь-які шторми. Але нам важливо ще показати, що ми не просто шаровики, розумієте, а що ми ще й добре робимо домашні завдання, якщо так можна перевести в таку викладацьку площину. Мова йде про закони, які необхідні для поновлення стендбай. Це програма стендбай. Там є судова реформа, Вища рада правосуддя і ВККС. Закони прийняті. Закон по НАБУ буде прийнятий восени. Там, я так розумію, консенсус досягнуто. Лишається питання незалежності НАБУ, вибачте, НАБУ, Нацбанку, так, Нацбанку, і питання дефіциту бюджету. От тут от це дискусійні питання. Наскільки я розумію, якщо ми пройдемо принципові речі, то ми будемо мати гроші до кінця року. Ще, крім цих 2,7, ще 700, які є сигналом, що Україна є надійним партнером в частині. Зелене світло для інших. І це дозволить нам залучати більше ще грошей під низький тариф, під низький відсоток на світових ринках, як бонди, наприклад, як інвестиції портфельні, скажімо так. Тому я тут якраз не відчуваю. Навіть якщо не буде цих грошей, в нас золотовалютні резерви забиті під зав'язку. Цього року очікується рекордний урожай під 70 мільйонів тонн. Аграрії принесуть валюту. Плюс залізна руда, як я наводив цифру за один місяць, який показник EBITDA в Метінвест. За пороху це теж будуть великі гроші. Вони теж мають частину валюти продавати, звичайно. І тому з грошима в доларах проблем не буде. Тому ми навіть без МВФ проходимо. Але для нас це вже питання таких певних особистих амбіцій. Показати, що ми можемо і краще. І тому я думаю, що ми отримаємо транш до кінця року, якщо нічого екстраординарного не станеться. В чому можуть бути претензії по лінії Нацбанку? Багато говорять про Кирила Шевченка. З одного боку, МВФ вже ніколи не прив'язується до прізвищ. Вони наполягають на тому, аби в цілому інституція була незалежною. Чи є питання до голови Нацбанку, особливо, можливо, в світлі того конфлікту, який всередині відбувається? Там керівники департаментів з місяць тому виходили на прес-конференції, але, як здається, знайшли якесь порозуміння і вони залишаються на своїх постах? Давайте, по-перше, Нацбанк дуже чутлива тема. Глядачі завжди на це реагують боляче, зразу там починаються качелі курсові. Мені здається, чи буде зміна керівництва Нацбанку, чи не буде, не зміниться точно політика. Тобто буде вона така сама, як вона є зараз, і різких рухів не буде. По-друге, там є справді персональний конфлікт між головою банку Шевченком і заступницею Рожковою, першою заступницею. Вона людиною з команди Гонтарєва. Ну, вона насправді вже 2,5 роки при нинішній владі, тому вона вже частина і нинішньої команди теж. В неї є свої союзники всередині нинішньої влади. Тут це не так, що це, грубо кажучи, біла ворона, яка лишилася в спадок. Ні, вона нормально комунікує з ким потрібно в нинішній владі. По-друге, в цій ситуації цей конфлікт може бути розв'язаний так само, як він, наприклад, розв'язується зараз між Хомчаком і Тараном. Тобто кадровими перестановками. Когось звільнять. Когось звільнять або обидвох звільнять. Тому що я залишаю певний
вірогідність, що після параду і коли парламент почне працювати, в Міністерстві оборони теж можуть бути кадрові зміни на чолі міністерства. Але це, скажімо, шанс є, що так буде, і що так не буде, приблизно однаковий. Тому по Нацбанку можливе перезавантаження керівництва в разі, якщо буде знайдено формулу зробити це а швидко, б в консультаціях з партнерами, тому що все-таки глава Нацбанку підписує меморандум з МВФ, тобто він своїм ім'ям гарантує певні процеси, тобто має бути певні праймеріз, так, оглядини цих кандидатів, щоб вони отримали позитивний сигнал із Заходу. І я думаю, що крім як на долях конкретних персоналій, ці всі персоналки нічого іншого не позначаться. Тобто на гаманцях українців це не позначить. Ну і останні пункти, ви його перераховували, формування і закладання здорових, правдивих, реалістичних показників в проєкт державного бюджету. Вже йде ця робота, і міністр Марченко говорить про те, що вона буде виконана вчасно. По тій лінії, чи можуть у МВФ бути до нас якісь серйозні претензії, можливо, пов'язані з дефіцитом? Бо у нас цьогоріч він рекордний. Неможливо, це для МВФ це ключовий. Чим нижче дефіцит, тим МВФ щасливіше себе почуває. Хоча в зв'язку з коронакризою вони все-таки дають більше кислороду економікам. Тому що, скажімо так, МВФ – це породження монетаристського підходу в економіці, коли треба дуже суттєво контролювати монетарну базу для того, щоб не виникали інфляційні ризики. Тому що, коли є інфляція, МВФ дуже нервується через це. Ну і, в принципі, інфляція робить бідніших всіх, але найбідніші стають найбіднішими, а ті, що багатші, в них є можливість ці ризики уникнути. В Україні вона нині росте 9,6% вже, це, лише півроку пройшло. Це достатньо, я сказав, нормально в тих реаліях, яких є, тому що економіка все-таки росте, і вона по всьому світу зараз росте. В нас був у всіх був сильний провал. А після провалу є відродження. Інфляція це достатньо типово, коли вона може трошки розганятися. Вона не думаю, не вискочить там за 20%, за 25%, звичайно. Вона буде десь в коридорі 1-двозначної цифри, там 9, не знаю, 12, ну так. Тобто МВФ не стає від цього щасливим, але про це можна говорити, і є різні способи цю інфляцію стримувати. А головне це те, щоб цей діалог був. А цей діалог він похідний від того, як ми робимо наші реформи судові, антикорупційні і так далі. Тобто нам головне пройти чистіліще реформами, а вже там які макропоказники дефіциту, інфляції, я думаю, що з цим можна домовлятися. У нас буквально 2 хвилинки. Чи матиме значення і для цього питання, і в цілому для нового політичного сезону результати візиту президента Зеленського до Вашингтона, який візит запланований на 30 серпня? Ні, воно звичайно матиме, тому що Америка є ключовий акціонер МВФ, і рішення про виділення кредитів Америка завжди мала право контрольного пакету, вирішального голосу. Тому, якщо буде особиста хімія між президентом і Зеленським Байденом, це суттєво покращує наші шанси. З іншого боку, Байден може бути достатньо, я б сказав, відсторонений. Я не виключаю, що він буде відсторонений. І тому він скаже, це МВФ, вирішуйте з МВФ. Тому нам тут треба просто рухатися по тій дорожній карті, яка є. А загалом, будь-який візит, це завжди, сам візит, це вже успіх. Я сподіваюся, що він відбудеться, і цей візит які ваші зробить, очікування від результативності? Ми шукаємо спосіб зупинити «Північний потік-2». Я не думаю, що це вдасться за один візит, але я сподіваюся, що особисто ці президенти, Зеленський і Байден, вони зможуть побудувати довіру між собою або повагу взаємну, яка буде важливим фактором для цього. Тому що нам треба працювати на кількох майданчиках, крім Білого Дому, у нас ще є Державний департамент, у нас ще є парламент. Конгрес американський, в якому ми можемо, я не знаю, знову ж таки, чи глядачі слідкують за новинами, чи ні, але вже 2 комітети фактично блокують призначення Байдена. Комітет по бюджету блокує певні призначення в казначействі американському. 2 заступників казначейства, вони не призначають, поки не буде рішення по санкціям на Північний потік. В Комітеті закордонних справ блокують 60 кадрових призначень в Державний департамент. Посли, працівники Державного департаменту заблоковані. Республіканці блокують. Такий спосіб вони... Але зараз канікули в них будуть, потім в вересні вони знову прийдуть. І тому нам треба розуміти, що, по-перше, те, що вони блокують, це в будь-який момент можуть зняти блок, тому не треба так аж на це там молитися, що це назавжди. Але з іншого боку, нам треба системно доноситися правдивість, свій меседж. Я знаю, зараз в Україні йде збір підписів серед депутатів, політиків, антикорупціонерів, активістів, звернення до Байдена безпосередньо з тим, щоб він зайняв більш проукраїнську позицію в цьому питанні. Тобто нам треба діяти на всіх майданчиках, поки не пролунає фінальний свісток, як в матчі Україна-Швеція, в нас є ще шанс забити гол. Дякую, пане Сергію, вам за цікаву розмову.